Шестирічні близнючки Єва і Заріна збираються в перший клас. Цього року родина матиме уже 3 школяриків. Я багатодітна мама, у мене 5 дітей. В цьому році в мене йде 3 дітей в школу, 2 дівчаток першокласників і хлопчик йде в 3 клас. Тому році нам трошки було легше, тому що ми одного школяра відправляли. Витрат треба багато, тому що малозабезпечена в нас родина, 5 дітей, ці школярі, ті в садочок. Дівчатка мріють про нові шкільні портфелики. Я хотіла зразок намалювати, а я би хотіла шкотик. Готувалися з мамою і до навчання у школі. Я вмію читати, а я хорошо пишати. Я молюсь, що не буде дистанційного навчання, я проти. Я не знаю, як дітей навчити, особливо першокласників, перші ази. Акцію «Шкільний портфелик» для багатодітних малозабезпечених сімей, що опинилися в скруті, обласний благодійний фонд «Карітас» організовує 11-й рік поспіль. Принести свій портфелик у гарному стані хмельничани можуть за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Середня вартість одного комплекту шкільного приладдя, де є усе – від ручок, олівців та зошитів до фарб і пеналів – 400 гривень. В цьому році, так як і завжди, офіс-центр допомагає нам у зборі цих портфелів, а також канцтовари ми збираємо на біржі благодійності. Ми плануємо охопити 100 дітей з нашого проєкту, а також ми ще охоплюємо 50 дітей, близько 50 дітей в проєкті COVID-19 у зв'язку з пандемією коронавірусу. Діти з інтернатних закладів повернулися в сім'ї, і саме ці дітки при Карітас Хмельницький будуть отримати також ось такі портфелі, хто йде до школи. Окрім шкільного приладдя, хмельничани можуть допомогти і благодійними внесками. Акція «Шкільний портфелик» триватиме до кінця серпня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.